вітання всім. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про роботу митниці загалом та, зокрема, про дорожній експеримент на Закарпатті. Отже, розкаже нам про це запрошений гість студії. Це виконуючий обов'язки начальника Закарпатської митниці ДФС Станіслав Балуєв. Вітаю вас. Дякую за те, що прийняли запрошення, завітали до нас. І в першу чергу давайте поговоримо про актуальне, про дорожній експеримент. Це, як відомо, кошти перераховані до бюджету від перевиконання митних планів. Отже, зокрема, щодо планів, який загалом щомісячний план надходжень? Щомісячний індикативний показник надходжень до державного бюджету для Закарпатської митниці від 200 до 300 мільйонів гривень щомісяця. Ну, наприклад, в січні це трохи більше 200 мільйонів, а в червні вже це 295 мільйонів гривень ми маємо перерахувати до державного бюджету. Це та планка, нижче якої ми не маємо опускатися, і все, що буде більше, 50% від цього піде на дорожній експеримент Закарпатської області. А чому ці плани змінюються щомісяця? Ну, ці плани змінюються, по-перше, через те, що кожен місяць різний, наприклад, в січні багато свят, і не працюють суб'єкти зовнішньої економічної діяльності так потужно, так активно. По-друге, ці плани доводяться, виходячи з показників, які були дані митницями в минулому році, з якимось коефіцієнтом курсу валют, який виріс. Тобто є складна формула, по якій розраховуються ці індикативні показники, тому вони плавають і вони кожен місяць різні. Але найбільш продуктивно ви працюєте, зокрема, у літній період? Літній період, так, так. Ну, в той же літній період в серпні, коли багато людей йдуть у відпустки, там трохи менше, виходить, цих митних платежів. Ну і за рахунок цього якраз і вдалося поповнити на рекордну суму Закарпатський обласний бюджет протягом місяця, що минув, так? Так. Про дорожній експеримент, зокрема, що ви можете сказати про те, от коли це все вступило у дію? Дорожній експеримент у 2016 році був розповсюджений на 5 митницях українських, а вже в законі про бюджет на 2017 рік всі митниці українські вступили в дорожній експеримент. Зараз перевиконання бюджетних показників таке, що в Україні на дороги, тільки на дороги, вже виділено всіми митницями більше 7 мільярдів гривень. А Закарпатська митниця за півріччя більше 170 мільйонів гривень дала в обласний бюджет на казначейські рахунки обласної державної адміністрації. Будемо чекати освоєння цього. Ви особисто як вважаєте, завдяки цьому дорожньому експерименту можна вирішити найболючішу проблему для краян? Тобто проблема. Я дуже на це сподіваюся. Ті області, які працювали в цьому дорожньому експерименті минулий рік, Львівська, наприклад, Волинська, я був на нарадах у Львівській і Волинській областях, і там феноменальні дороги пороблені. Я знаю, що у Львівській області під цей експеримент вже побудували 3 асфальтних заводи. І губернатор Львівської області звітував, що навіть була така ситуація, що «Укрзалізниця» не справлялася з поставкою щебня. Настільки швидко і якісно робили ці дороги у Львові. І таку саму ситуацію я побачив у Волинській області. Це приємно. Дуже сподіваємось, що і в Закарпатті буде покращення в цьому питанні. Митниця для цього робить все можливе, і 170 мільйонів – це дуже хороший показник для Закарпатської митниці і для області. Ну і як, власне, на Закарпатті освоюють кошти від перевиконання плану митниці, нам розповів, власне, директор департаменту інформаційної діяльності і комунікації з громадськістю Закарпатської ОДА. Давайте послухаємо, що він нам сказав з цього приводу. Отже, увага на екран. Це
перший рік Закарпаття входить в цей, включене до митного експерименту. Суть в тому, що 50% від перевиконання планових показників митниці спрямовуються в обласний бюджет, і ці гроші цільові, вони можуть бути освоєні тільки на ремонт інфраструктури, тобто автодоріг. Минулого року в 16-му 5 областей було і включно з містом Києвом, Закарпаття чомусь не були включили в 15-му році на 16-й. Тепер, за наполяганням москаля, минулого року в грудні вже Верховна Рада включила своєю більшістю і Закарпатську область. Значить, з початку цього року вже отримав обласний бюджет, вже отримає 170 мільйонів гривень на ремонт доріг. Це дуже величезна сума. Я для порівняння скажу, що весь фонд, Державний фонд регіонального розвитку, який спрямовується на розбудову соціальних об'єктів, в тому числі доріг, який фінансується з державного бюджету, становить в цьому році 135 мільйонів. А тут тільки за півроку вже 170 мільйонів. Із них 80 мільйонів вже надійшло в обласний бюджет, і 90 мільйонів, більше 90 мільйонів буде зараховано до кінця липня. Ця сума тільки 90 мільйонів за червень, за підсумками червня. Це рекордна сума. Вони вже починають освоюватися, ці гроші. От, зокрема, Мукачів-Рогатин державного значення, яка в Рахові, це за гроші митного експерименту цього року. Зараз йдуть інтенсивна робота дороги Довге-Липча в селі Довгому. Це всі бачать, в тому числі таке ажіотаж серед місцевих мешканців. Йдуть уже дороги Іршава-Виноградів, особливо ця ділянка Великих Кам'ятих, яка вщент розбита фурами, і Тур'я-Ремета-Лумшори. Це вже от роботи почалися. Загалом є затверджений, це досить довга така складна процедура на використання цих, засвоєння цих коштів. Перелік доріг має бути затверджений і погоджений як адміністрацією обласною, так і бюджетним комітетом Верховної Ради, Службою автомобільних доріг України, Міністерством інфраструктури. Ці вже погодження пройдені на кінець травня. Список усіх доріг, які будуть фінансуватися за кошти від митного експерименту, від дорожнього експерименту, є оприлюднений на сайті обласної держадміністрації, на сайті Геннадія Москаля. Ви можете його показати конкретно. Отже, як бачимо, робота проводиться дуже успішно. Ну і розкажіть, будь ласка, ще також про те, скільки загалом перераховано коштів за перше півріччя 2017 року до державного бюджету і до обласного, зокрема. До державного бюджету перераховано Закарпатської митниці за перше півріччя більше, ніж 1 мільярд 800 мільйонів гривень. А до обласного бюджету митниця не перераховує кошти, вони всі йдуть до державного бюджету, а потім вже на область виділяються з державного бюджету. Ще хотілося б сказати про те, що в законі про державний бюджет, крім цих 50% на дорожній експеримент, закладено, що 10% від перевиконання митницями планів саме на розвиток митної інфраструктури. Це такий історичний шанс для митниці, тому що останні десятиріччя дуже погане було фінансування на митниці, і митниці не могли розвивати свою інфраструктуру. Зараз виділяються кошти Державної фіскальної служби на реконструкцію митних постів, на покращення сервісу, на покращення технічних засобів митного контролю. Будуть закуповуватися дуже коштовні сканери, які будуть працювати за новими технологіями, не так, як рентген, а як МРТ, що навіть водії можуть не виходити з автомобілів, які будуть просвічуватися, і можна буде бачити якісь сторонні вкладення, якщо це стосується боротьби з контрабандою. І зараз на Закарпатській митниці є така команда однодумців, які хочуть щось збудувати для цієї митниці. Я не кажу, що раніше таких не було, але просто не було коштів. Бажання було, коштів не було. Зараз є кошти в цьому році, і ми готові їх використовувати і зробити щось. Щодо покращення інфраструктури митниці, то, зокрема, також хотіла вас розпитати про реконструкцію КПП «Вилок» і КПП «Лужанка», яке свого часу заморозили. І чому, власне, роботи призупинили тоді? І яка подальша доля цих КПП? Реконструкція КПП «Вилок» була розпочата у 2009 році.
і фінансування її проводилося якраз для будівництва нового КПП для пропуску громадян на Євро-2012. Потім з якихось певних причин ці кошти перекинули на реконструкцію інших постів. І в області, так. І це будівництво завмерло. Але зараз за рахунок перевиконання планів і за саме ці 10% ми маємо сподівання, що Державна фіскальна служба виділить нам кошти на те, щоб завершити реконструкцію митного поста вилок. Тоді, на той момент, було зроблено 34% всіх монтажно-будівельних робіт. Зараз це вже 8 років це будівництво стоїть і є якась амортизація. Митниця зараз працює над створенням по-новому документації для будівництва цього КПП. І я сподіваюся, що в 2018-му, першому півріччі 2019 року ми там побачимо новий пункт пропуску. Що стосується Лужанки, то це... Взагалі скандальна тема там була з приводу реконструкції КПП «Лужанка». Ну, скандальна тема, ну, я не знаю, чому вона скандальна, там все банально. У 2016 році приступив до роботи підрядник. Всі тендерні процедури були проведені і в жовтні 2016 року він приступив до роботи, зробив певну кількість робіт, але це грантовий міжнародний контракт. І термін дії цього контракту закінчився на початку грудня. Для того, щоб продовжити там роботи, треба продовжити цей міжнародний контракт, який є чотиристоронним – Україна, Румунія, Словаччина та Угорщина. Це доволі тривала процедура, але вже тендер об'явлений для того, щоб визначити нового підрядника для будівництва. Але ми чекаємо пролонгування цього міжнародного контракту. Якщо цей міжнародний контракт буде пролонгований, то також ми маємо в 2018 році побудувати там новий пункт пропуску і не відставати від наших європейських партнерів. Ряд ЗМІ публікували інформацію про те, що підрядник кошти ці просто розкрав і, власне, втік. Це фейкова інформація, так? Це не фейкова інформація. Підрядник, який працював на митному посту Лужанка, це порядний підрядник, а ми путаємо з митним постом Ужгород. Там була насправді така ситуація. І митний пост Ужгород також в очікуванні пролонгування міжнародного контракту. Дуже багато роботи там зроблено, не дивлячись на те, що кошти пропали і зараз йдуть кримінальні провадження з цього приводу. І ми сподіваємося, що при пролонгуванні цих контрактів двох міжнародних ми будемо мати там новий пункт пропуску. Взагалі на митниці Закарпатській зараз в роботі 13 інфраструктурних проєктів, 3 з них за кошти міжнародних грантів. Ну, якщо б вдалося модернізувати ці КПП в області, то, звісно, можна було б і уникнути таких великих черг на кордоні. Так, є така проблематика. Ну, черги на кордоні є через об'єктивні причини. В нас в області зараз приблизно 35 тисяч автомобілів на іноземній реєстрації, які кожні 5-10 днів мають перетинати кордон. Так звана проблема пересічки. Вона має бути вирішена в законодавчому органі. Зараз черги з'явилися також через те, що сезон відпусток. Сезон відпусток, знову-таки, безвіз. Ми вступили в безвіз. Моя суб'єктивна думка така, що якщо б ми вступили в безвіз в березні, наприклад, коли люди не так активно їздять відпочивати, у нас був би наплив менший. А зараз їдуть на відпочинок, віза не потрібна, це дуже приємно, це дуже великий крок для України. І всі ці причини в сукупності дають іноді черги. Ще бувають черги з таких причин, що не працює якесь програмне забезпечення або у нас, або у наших партнерів закордонних. Світла немає. Ну, тобто такі, ну, але це немає такого, на Закарпатській митниці це немає такого, ну, що це постійно. Це так. Персоналу загалом вистачає?
Персоналу в митниці працює 908 людей. Я би не сказав, що персоналу вистачає, але служба в останні роки декілька разів скорочувалась. Але ми будемо клопотати, щоб саме на Закарпатській митниці збільшували кількість працівників. Ну, на те є у нас причини. Ми будемо клопотати для цього перед Державною фіскальною службою, перед керівництвом фіскальної служби. Ще таке до вас запитання. Як взагалі борються із митниками українськими, зокрема, які часто не помічають тієї чи контрабанди, чи якогось іншого незадекларованого товару, який помічають, власне, їх закордонні колеги? Ну, якщо ви знаєте, я пам'ятаю, в коментарі керівника області було таке, що має митник? Має митник ліхтарик, має митник викрутку, і він не має такого обладнання, яке має наш закордонний колега. Це дещо пояснює ситуацію, але не виправдовує, я розумію. І зараз з таких приводів на митниці проведено 9 і ще в роботі 10 тематичних перевірок. По закону про держслужбу, який вступив 1 травня 2016 року, дисциплінарні стягнення не приймаються одноособово керівником митниці. Є дисциплінарна комісія. Спочатку проводиться тематична перевірка, потім дисциплінарне провадження. І вже члени дисциплінарної комісії приймають рішення про те, є в водіях інспектора дисциплінарний проступок чи немає. Ну, це приблизно так, 50/50 випадків, 50% випадків дисциплінарна комісія приймає, що є дисциплінарні недоліки в роботі. І інспектори на час дисциплінарних проваджень цих відсторонюються. І є факти звільнення інспекторів по резонансним фактам, які в нас були в 2017 році. Ну, взагалі боремося спільно зі службами, які на це компетентні, і з нашою власною безпекою. А яке таке обладнання мають закордонні митники, що не мають наші, українські? Ну, наприклад, сканера. Сканера, про які я казав, що нам будуть закуповувати такі сканера, вони дуже коштовні, і ми будемо готувати спеціалістів для того, щоб вони працювали на такому обладнанні. Це мають бути спеціалісти екстра-класу, тому що таке коштовне обладнання не можна давати будь-якому спеціалісту. От, ну, зокрема, сканера багато через це знаходять. Щодо вилученого товару на митниці, розкажіть, яка його подальша доля, власне? Відповідно до 461 статті Митного кодексу, серед інших адміністративних стягнень може бути застосована конфіскація товару, якщо товар був з приховуванням, а також конфіскація предметів, які були самих предметів приховування, а також, наприклад, автомобілів, в яких там використані були там тайники для того, щоб це приховати. І потім ці товари, їх подальша доля може бути така. Це може бути товар переданий на реалізацію, товар може безоплатно передаватися у володіння користування іншим організаціям, а також товар віддається на знищення або руйнування. Якщо товар, це за рішенням суду робиться. Якщо товар передається для реалізації, то митниця віддає державній виконавчій службі, і державна виконавча служба вже проводить процедури реалізації цього товару. Можливо, це через аукціон, я не можу сказати, яка там процедура. Але в 2016 році для реалізації було передано товарів на 22 з лишнім мільйони гривень. Зараз за півріччя на 10 з лишнім мільйонів гривень товарів для реалізації передано в Державній виконавчій службі. І наостанок щодо процедури декларування товару. Наскільки це довготривала процедура? Ну, зрозуміло, все залежить від кількості товару, але, можливо, все не так складно, як здається. Ну, я би не сказав, не так складно, але для громадян пересічних, які перетинають кордон, справді не так складно.
Значить, громадяни, які перетинають кордон, ну, ми вже сказали з вами, що з вступом безвізу кількість громадян збільшилась, але на роботу митниці це не вплинуло, тому що митниця контролює саме перетин товарами митного кордону. Для громадян, які перетинають повітряними пунктами сполучення, без декларування можна провести товар на 1000 євро в ручній поклажі або в супроводженому багажі. Для громадян, які перетинають іншими пунктами пропуску, наприклад, автомобільними пунктами пропуску, без декларування, якщо цей товар не заборонений для везення в Україну, можна провозити до 50 кг вартістю до 500 євро. Декларування вчиняється або усно, або письмово за бажанням громадянина, або за вказівкою митного органу. Якщо митний орган бачить, що там щось не так, то треба заповнити декларацію. Або вчиненням дій, обиранням червоного або зеленого коридору при перетині кордону. Всі товари, які можна було провозити в якій в кількості, так і лишилось. Зараз так і лишилося. Тобто є на кожному митному посту Закарпатської митниці є пам'ятки для громадян, які перетинають на боксах, де проходить митне оформлення. І там чітко написано, якого товару, скільки можна провозити. Пане Станіслав, дякую вам за вичерпні відповіді на наші запитання. Ну і зрештою за те, що прийняли запрошення і завітали до нашої студії. Я нагадую, сьогодні в нас в гостях був виконуючий обов'язки начальника Закарпатської митниці ДФС Станіслав Балуєв. На цьому ми прощаємося із нашим гостем і прощаємося з вами, шановні телеглядачі. До наступної зустрічі. Дякую за увагу. На все добре.